на сьогодні захід, але ми вже говорили, що у кожного з нас на душі все ж таки тривожно. Ми хочемо ці кілька хвилин забутися, і навіть не забутися, а відволіктись і насолодитись поезією, музикою, а найбільше спілкуванням. І все ж таки не полишає нас думка про тих, хто вже віддав своє життя за те, що ми сьогодні тут зустрілися. Поет Владлен Ковтун написав вірш пам'яті друга і присвятив композитору Володимиру Гамелі. І я цю пісню виконувала, але зараз вона є, знаєте, така як такий епіграф чи, не знаю, взятівка до кожного героя, бо там такі проникливі слова. І от буквально кілька днів тому я була на кладовищі, 40 днів по моєму другу Андрій Ніщівний, з яким я познайомилась на фронті, коли в складі гардесанту приїздила в Сєвєродонецьк, він тоді служив. Йому було всього-навсього 47 років, і він мріяв ще створити сім'ю і жити у мирній країні. Тож пісня пам'яті друга хай буде всім нашим загиблим тим янголам, які зараз на небі бережуть наші життя. Пам'яті друга. Співай на небі і
примружу, завжди тебе бачу. І сонце твоє. Ні, це неправда, що був ти у мене. Живу.